Напередодні Дня Святого Валентина одним з найприбутковіших стає квітковий бізнес. Адже саме завдяки такому подарунку можна якнайкраще висловити свої почуття до другої половинки. Традиційними презентами у цей день є букети із троянд і тюльпанів. Однак є й ті, хто намагаються дивувати. Раньше все равно предпочтение отдавали розі і тюльпану, ну, класическому. Сейчас, в последнее время, вот буквально, ну, 2-3 года, как, ну, вот новое влияние, как бы, да, вот я не знаю, откуда это пошло, но как бы сейчас народ требовательный, внимательный к цветку, к выбору цветка, поэтому уже балованные, хочется какой-то экзотики, поэтому в ассортименте у нас уже появилась и лилия, и брасика. Вибір квітів навіть у холодну пору року дійсно різноманітний. Однак і ціна у цей період збільшується. Так, один тюльпан або ірис коштує від 20 до 28 гривень. А ось букет із лілій обійдеться у 500. У такому випадку флористи радять придивитися до квітів у кошиках, адже це більш економічний і практичний варіант. Девчонки в основном предпочитают коробочки, это сейчас очень модно, потому это удобно, потому что подарить букет, допустим, это для этого нужно искать вазу, куда поставить, как бы, ну, то есть лишние хлопоты для человека, которому хотят сделать приятно. А коробочка это красиво, на подпиточке поставили, потом подарили, поставили и все только подливать водичку. При этом стоит дольше, естественно, то есть есть у него свои нюансы, свои секретики, стоит дольше, радует дольше. Для того, щоб висловити свою повагу, флористи рекомендують придивитись до різновидів гвоздик. Орхідеї є символом ніжності та витонченості. А ось лілії розкажуть про ваші добрі наміри. Однак, які б квіти ви не обрали, головне не забувати, що найцінніший подарунок для коханої людини – це увага і щирі почуття.